Не цвіте і не черствіє. Родина Василенків у селі Зіньків, що на Хмельниччині, вже понад 10 років випікає хліб за авторським рецептом. Вага одного буханця – 4,5 кілограми. Попри такий великий об'єм, його купують, не побоюючись. Адже унікальний рецепт дає можливість споживати його близько 7 днів. Він у нас печеться на заквасці, не черствіє він і не цвіте. Смачний у нас хліб. І в піст можна його їсти, і так, тому що він там жирів немає, тільки олія, сахар, сіль, закваска і цукор. Додає, рецепт запашного хлібу вигадав чоловік, адже місцеві не поспішали відкривати свої секрети. І форму у вигляді квітів також доопрацювали самостійно. Кожен день то 28 буханок, а коли от такі свята, як Пасха, там Різдво, Новий рік, буває, що і 60, і 80 буханок, тоді ми печемо круглі сутки. Хліб випікають у п'єці на дровах. Нині в господарстві 4 печі, що дає можливість забезпечити великий попит, особливо у святкові дні. Адже за рецептурою хліб пісний, тому його часто купують до монастирів. Вартість одного буханця – 220 гривень. Хліб задоволенням купують, і в нас священики дуже багато приїжджають, і наші, і православні, і католики, теж дуже, кругом. І за границю везуть хліб, дуже багато беруть за границю. Технологія виготовлення зіньківського хлібу настільки унікальна, що внесена до обласного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».